8 нових лабораторно підтверджених випадків COVID-19 в Кривому Розі. Такі дані останньої доби. Одна пацієнтка – це співробітниця діагностичного центру, ще одна – приватний стоматолог. Була на самоізоляції, швидкий тест був негативний. Та детальніше дослідження підтвердило наявність коронавірусу. Учора ввечері отримали підтвердження діагнозу мешканки Покровського району. Вночі на госпіталізацію до Криворізької інфекційної лікарні привезли 3-річну дитину з Апостолового. Крім того, 5 людей з позитивними швидкими тестами доставлені в інфекційну лікарню із реабілітаційного центру однієї із євангелістських церков на 173-му кварталі. За місцем проживання всіх, хто захворів, проводяться дезінфекційні роботи та епідрозслідування. Загалом у місті 26 пацієнтів з діагнозом коронавірусна інфекція. 18 з них – в інфекційній лікарні. Ще 8 від госпіталізації відмовились, їх стан неважкий, хворі під наглядом медиків, лікуються амбулаторно. В інфекційній лікарні пацієнтів на штучній вентиляції легень немає. Тим часом в місті тестування охоплені близько 2,5 тисяч людей щодоби. І це майже половина усіх протестованих в Україні.